давайте продовжимо. Перед тим, як воно все буде грітися, я ще раз хочу повернутися до ідеї про те, яким чином вірус міг виникнути в популяції людей. Ще раз. Як ви бачили останні картиночки фенотипічного аналізу, мінімум 6 разів вірус переходив від популяції мав до популяції людини. Це ті переходи, які закріпилися в популяції людини. Скільки таких переходів було і не закріпилося, дуже важко сказати. Я колись вас ще на першій десь лекції відсилав до науково-популярних фільмів, зокрема такий фільм як «Virus to Kill», і там окремий сюжет знятий Натаном Вулфом, який пов'язаний саме з дослідженням вірусів, які циркулюють в природних умовах в джунглях Африки. І насправді ми дуже мало знаємо про те, які там віруси циркулюють і як вони можуть переходити до людини. Але ключовим моментом є те, що така подія навряд чи могла б відбутися, оскільки ретровіруси, вони передаються безпосередньо з рідинами тіла, тобто з кров'ю в першу чергу, правда ж? Тому для того, щоб такий вірус міг передатися від людини до людини, потрібні якісь такі події, які, секс, да? Нехай так. Або якісь там драки кроваві, де можна було б там контактувати з кров'ю, ще щось таке. І в реальності, коли ці племена жили відокремлено один від одного на відстані декілька десятків кілометрів, уявити собі, процес розповсюдження цього вірусу було б неможливо. Навіть якби вірус перейшов з популяції мав до популяції людей, подальше розповсюдження було практично неможливо, тому що не було далі куди передаватися. І зовсім інша ситуація склалася після того, як Африка була колонізована. Я нагадаю вам, що брати Райт в 1904 році вперше підняли аероплан у повітря, а в 1958 році вже було відкрите повітряне сполучення між Лондоном і Йоганнесбургом. До того, для того, щоб потрапити з Лондону в Африку, потрібно було б мінімум 3 тижні плисти на якому-небудь кораблі. Інакше ніяких варіантів. Тобто це говорить про те, що відбувається активна експлуатація доріг не тільки людьми, але й вірусами. І от перед нами картина, яка вже сьогодні можна вважати ретроспективним аналізом того, що відбувалося при переході вірусу імунодефіциту людини першого типу. Насправді це відбувалося в джунглях Республіки Конго, навіть приблизно локалітет є. Стало можливим потрапляння цього вірусу до кінця вирушого легкого тіла тільки після того, як проклали по річці пароходне сполучення. Тобто люди, які жили в центральній джунглі Центральної Африки, набули можливості потрапляти до цивілізації в Леопольдвіль. І далі там починалося вже активне життя з великим скупченням народу. І з Леопольдвілю вже можна було потрапити в будь-яку точку земної кулі. Що і привело до поступового розповсюдження і накопичення вірусу в популяції людини. Повертаємося тепер знову до молекулярної біології і говоримо про генетику вірусів. І, зокрема, про генетику вірусу імунодефіциту людини. Ось перед нами три генетичні карти, які стосуються вірусу імунодефіциту першого типу, вірусу імунодефіциту другого типу і вірусу імунодефіциту мав. На перший погляд вони дуже схожі, але якщо продивитися уважніше, ми побачимо декілька достатньо серйозних відмін з точки зору розташування першого чергу білків, які відповідають за регуляторні функції. Ось перед нами генетична карта вірусу імунодефіциту людини і його протеїни, які кодуються геномом вірусу. Нагадаю вам, що є три основні блоки генів, які характерні для будь-якого ретровірусу. Це блок генів ГАК, які відповідають за білки, з яких складається нуклеокапсидна оболонка вірусу, в яку в свою чергу запаковується геном вірусу. Це блок генів ПОЛ, до яких належать три білки, три гени, вірніше, які кодують три основні фенотипні активності вірусу, це зворотна транскриптаза, це інтеграза і це протеаза. І блок генів М останній, куди належать два основні білки, це поверхневий мембранний білок GP120 і трансмембранний білок GP41. Але крім цих основних білків, які входять в склад вірімон, існує ціла група регуляторних білків, 6 основних білків, три з яких запаковуються в віріон, це такі як NEF, VIF і VDR, а три з яких не запаковуються в віріон, тобто це білки не структурні. Це білки REV, VDU і TAP. І от регуляція активності всього геному відбувається саме завдяки оцим 6 основним регуляторним білкам. Зверніть увагу на ще одну цікаву особливість ретровірусів.
Нагадаю вам, що одного ланцюгового РНК ретровірусів, після того, як вірус інфікує клітину, нуклеокапсид потрапляється до плазми клітини, транспортується до ядра клітини, в цей час включається згородня транскриптаза в нуклеокапсиді і починається синтез дволанцюгової ДНК. Коли нуклеокапсид вірусу підходить до ядра інфікованої клітини, у віріоні, вірніше, у нуклеокапсиді вірусу вже знаходиться не одноланцюгова РНК, як була у віріоні, а дволанцюгова ДНК. Ця дволанцюгова ДНК за допомогою ферменту інтегрази проходить крізь ядерну пору і інтегрує в геном інфікованої клітини. Причому інтеграція в геном може відбуватися в будь-яке місце будь-якої з 23 пар хромосом. Це не специфічна інтеграція. І в такому вигляді, будучи інтегрованою в геном хромосоми інфікованої клітини, вірус може активуватися завдяки тому, що фланкується геном вірусу так званими LTR – Long Terminal Repeat – довгими кінцевими повторами, послідовності яких є сильними промоторами. Зрозуміли? Тобто сюди приєднується полімерази після того, як утворюється комплекс ініціації транскрипції, і починається транскрипція вірусного геному. Вірусний геном транскрибується у вигляді однієї єдиної нитки матричної РНК. Ось вона. Але її не можна назвати матричною РНК, тому що матрична РНК – це та РНК, яка йде безпосередньо на рибосому для трансляції. Ця РНК, називаємо її передматричною. Це просто повна копія ДНК. Для того, щоб вона стала матричною РНК, потрібно, щоб ця матрична РНК, вірніше, передматрична РНК була сплайсована. І в залежності від того, де буде відбуватися сплайсинг, тобто які інтрони будуть вирізатися, а які екзони будуть зшиватися, це так званий альтернативний сплайсинг, ми будемо в результаті мати різні продукти однієї і тієї ж генетичної інформації. Зокрема, я хотів би звернути вашу увагу, наприклад, на декілька білків, про які ми сьогодні будемо ще говорити. Це, наприклад, регуляторні білки TAT. TAT або трансактиваторний білок. Ось один екзон TAT, а ось інший екзон TAT. Для того, щоб в клітині синтезувався цей білок, необхідно вирізати все, залишити тільки ці дві послідовності, їх зшити у вигляді екзону і запустити на рибосоми для трансляції. Ідея зрозуміла. Так само це стосується ще одного білку, про який ми будемо говорити, це білок РЕ. Ось один екзон, ось інший екзон. Для того, щоб відбулася синтез цього білка, необхідно, щоб все інше було вирізано, як інтрони. Ці дві ділянки були сплайсовані, представлені в цитоплазмі і трансльовані на рибосоми. Зрозуміли? Так само, для того, щоб синтезувати ДНК, щоб отримати нуклеокапсид, потрібно все інше вирізати, а дати можливість цьому синтезуватися і так далі, і так далі. Тобто регуляція сплайсингу є ключовим моментом для визначення, які продукти будуть синтезуватися інфіковані вірусом клітини. Ця ідея зрозуміла? Мовчання – знак згоди. Оскільки зрозуміло, що такі речі є принципово важливими для того, щоб розробляти які-небудь антивірусні заходи, зрозуміло, що на це буде кинуто багато зусиль, багато грошей. І на сьогоднішній день ви можете побачити тільки, ну, скажімо так, тільки деякі експериментальні роботи, де, як ви бачите, кожен нуклеотид в кожному конкретному місці, який може бути альтернативним сигналом сплайсингу, багато разів представлявся, досліджувався в модельних системах і все таке інше. Тобто, інакше кажучи, ми достатньо багато сьогодні знаємо про те, як саме відбувається перехід подій з визначення акцепторних сайтів сплайсингу в тих чи інших умовах, коли відбувається розвиток вірусу імунодефіциту людини. Але поки що, на жаль, чи, мабуть, все-таки на жаль, ми не можемо запропонувати якихось дієвих засобів втручання в цей сплайсинг для того, щоб взагалі унеможливити розвиток вірусної інфекції. Але я маю надію, що саме цей напрям буде ключовим через декілька років. Давайте ще раз проаналізуємо, як відбувається розвиток взаємодії вірусу і інфікованої ним клітини. Ще раз. У вірусу на поверхні є два білки – GP41, трансмембранний білок. На ньому зверху сидить білок GP120. Білок GP120, власне, і є рецепторним білком, на поверхні якого є рецепторна ділянка, яка розпізнається CD4 рецептор. В результаті вірус імунодефіциту адсорбується на CD4 плюс клітини. Як я вже говорив, це може бути Т-хелпер, або макрофаг, або дендритна клітина. І в результаті вірус адсорбується на клітині, але не може проникнути всередину клітини. Для того, щоб проникнення відбулося, необхідний корецептор хемокіновий, який взаємодіє з білком GP41, трансмембранним білком. Ця взаємодія приводить до перебудови клітинної структури GP41, і в результаті GP41 зливає мембрани суперкапсидної оболонки вірусу і цитоплазматичної мембрани клітини. В результаті що відбувається? В результаті нуклеокапсид, який знаходиться у віріоні, потрапляє в цитоплазму інфікованої клітини, моделює при цьому цитоскелет клітини і заставляє
систему транспорту клітини, транспортувати нуклеокапсид до ядерної пори. Під час такого транспорту відбувається зворотня транскрипція, про яку ми вже згадували, тобто активується зворотня транскриптаза і починається синтез дволанцюгової ДНК на матриці одноланцюгової геномної РНК вірусової матриці до людини. Тобто, під час такої події до проходження крізь ядерну пору ми вже маємо дволанцюгову ДНК, яка разом з ферментом інтегразою потрапляє до ядра клітини і інтегрує в будь-яку ділянку хромосоми інфікованої, будь-якої хромосоми інфікованої клітини. В такому вигляді вірус може скільки завгодно довго співіснувати з даною клітиною. В залежності від того, які сигнали будуть поступати для реалізації генетичної інформації. Якщо буде сигнали в плазі будуть приводити до синтезу білків, які будуть пригнічувати вірусних же білків, які будуть пригнічувати розвиток вірусної інфекції, в такому випадку не буде синтезу нових віріонів, не буде виходу віріонів з клітини, не буде загибелі клітини, не буде розвитку снігу. В іншому випадку, коли будуть інші сигнали, коли буде можливість синтезувати структурні білки вірусу, тобто сплайсинг буде відбуватися таким чином, що будуть матричні РНК структурних білків, будуть збиратися нові віріони, будуть утворюватися нові віріони, вони будуть виходити з інфікованої клітини, приводячи до загибелі популяції Т-лімфоцитів. І це я зрозумів. Тобто саме на останніх етапах, на пізніх стадіях розвитку цієї інфекції, вибирається шлях. І якщо вже включений шлях синтезу структурних білків, то це шлях на знищення інфікованої клітини, а значить і всієї популяції CD4+ клітин. Під час виходу віріону з клітини відбувається спочатку брунькування на поверхні клітини віроспецифічних білків G520 і G41, що має відношення до розпізнавання імунної системи і знищення цих клітин до того, як вірус вийде. І в результаті такого брунькування утворюються нові віріони, які в подальшому знову можуть інфікувати нові чудові клітини. Як відбувається регуляція? Три основні регуляторні білки вірусу – це гени ТАП, НЕФ і РЕ. От синіми стрілочками показана негативна регуляція, червоними стрілочками – позитивна регуляція. Тобто що це значить? Ми бачимо, що ген ТАП, він так і називається, трансактиватор, він активує всі інші регуляторні гени – НЕФ і РЕ. І якщо у нас є продукт гену ТАП, білок ТАП, це буде приводити до збільшення шансів на збірку віріону, тобто до розвитку інфекції. Ген НЕФ – це негативний регулятор. Зверніть увагу, що активація продукту гену НЕФ приводить до пригнічення інших регуляторних генів і відповідно до пригнічення так само розмноження вірусу. Тобто, іншими словами, така собі дуже приваблива ідея, якщо ми синтезуємо окремо продуктів генів, гену НЕФ, білку НЕФ, і будемо давати їсти хворим, то очевидно це повинно привести до того, що інфекція повинна знижуватись. Але насправді такого ефекту ми чомусь не спостерігаємо, тому що очевидно, насправді, те, що ми тут бачимо, це дуже така приблизна схема. Тобто, насправді, це набагато більш багатофакторний аналіз, і ми можемо собі уявити. Але по великому рахунку, нокаутні віруси ведуть себе саме так, що дає нам змогу говорити про роль тих чи інших білків. І нарешті, один з ключових регуляторних генів – це ген РЕ. Зверніть увагу на його функції. Це так само ген, який пригнічує все. Він пригнічує інші гени. Але разом з тим, саме при наявності продукту гену РЕФ буде відбуватися активне розмноження вірусу. І ми з вами побачимо чому. Дуже коротко про характеристику цих трьох основних вірусних регуляторних білків. НЕФ – це, як ми вже з вами знаємо, негативний фактор регуляції. Він пригнічує експресію ТАТВР регуляторних білків. Але крім того, він пригнічує дуже багато інших функцій. Зокрема, саме наявність гену НЕФ приводить до блокування апоптозу. І пригнічує функції головного комплексу гістосумісності. Тобто таким чином, що відбувається? Наявність цього білку приводить до загального пригнічення імунної системи ще до того, як буде вибити популяція Т-лімфоцитів. Тобто індукція захворювання, початок захворювання в інфікованому організмі пов'язана саме з активацією гену НЕФ. Це, до речі, про те, що можна було б зробити, якби цей білок просто давати організм. Наступний ключовий ген – це ген ТАТ, трансактиваторний фактор. Трансактиватор – це такий фактор, який просто бере і підганяє полімеразу другого типу, тобто звичайну транскриптазу, до підвищення її активності. Тобто починається активний синтез всього підряд, що може бути транскрибовано в відкритому доступі. Так?
І таким чином ГНТАТ, по-перше, стимулює активність РНК-залежної полімеразу, ДНК-залежної РНК-полімеразу, тобто транскриптази. По-друге, він може бути антитермінатором, тобто він не дає можливості транскриптазі розпізнавати сигнал термінації конкретного гену, і таким чином відбувається наскрізне зчитування, що принципово для того, щоб синтезувати вірус-специфічні білки при транскрипції. І нарешті ген РЕВ. Ген РЕВ, він відповідає за, по-перше, за пригнічення, вірніше, по-друге, за пригнічення активності генів НЕВ і генів ТА. Але з точки зору біології, головний ефект гену РЕВ – це ядерний експорт пізніх матричних РНК. Пізні матричні РНК, нагадаю вам, це ті матричні РНК, які відповідають за синтез структурних вірусних білків, для синтезу пепсиду і нуклеотоксиду. І таким чином, що ще слід сказати, саме ген РЕВ відповідає за визначення сайтів сплайсингу при розвитку інфекційного процесу. От давайте подивимося на цю картинку. При відсутності гену РЕВ, при звичайній, при транскрипції, першого етапу транскрипції, коли ще немає продуктів вірусного геному в інфікованій клітині, синтезується матрична РНК, яка піддається звичайному сплайсингу. В результаті такого сплайсингу, це альтернативний сплайсинг, який залежить від багатьох факторів, можливий варіант утворення матричної РНК, яка і буде саме матричною гену РЕВ. Тобто з'являється продукт гену РЕВ, білок РЕВ. Цей білок РЕВ має сигнал ядерної локалізації. Він повертається знову в нуклеус, в ядро. І, як ви можете звернути увагу, на матричні РНК вірусу імунодефіциту людини, на передматричні РНК, до сплайсингу. Є ділянка, яка так і називається, ділянка зв'язування з продуктом гену РЕВ. Як тільки білок РЕВ зв'язується з цією ділянкою, сигнали сплайсингу перерозподіляються таким чином, що починається синтезуватися матричні РНК, які відповідають за синтез кого? ГАПОЛ і ЕНФ, тобто тих білків, які відповідають, власне, за новий синтез віріонів, тобто за створення нових віріонів і за вихід віріонів з клітини, тобто стимулює загибель клітини. З цієї точки зору, згідно цієї гіпотези, саме ген РЕВ є ключовим геном з точки зору регуляції подій, які відбуваються в інфікованій клітині. Однак, все це добре, ми це все знаємо вже зараз. Ми поки що не знаємо, що з цим робити, в тому сенсі, що яким чином можна впливати на саме на молекулярно-біологічні механізми реалізації генетичної інформації. Хоча нагадаю вам з лекції по хіміотерапії вірусних інфекцій, сьогодні основними мішенями для протидії вірусу імунодефіциту є зовсім не молекулярна біологічна активність тих чи інших білків. Але ми про це поговоримо трохи пізніше. Я хотів би звернути вашу увагу, що у людини, як у Homo sapiens, сьогодні відомо всього-навсього два віруси, які мають ретровіруси, які мають можливість розмножуватися в організмі Homo sapiens. Це вірус імунодефіциту людини, про який ми сьогодні говоримо. І ще один вірус цієї самої родини ретровіриди, так званий HTLV-1, Human Telephotropic Virus першого типу. Насправді ми бачимо, що родина ретровіриди, вона величезна родина, де дуже багато є родів, які в свою чергу вражують дуже багато, в першу чергу хребетних. Але у людини чомусь ці віруси абсолютно не можуть реалізувати свій генетичний потенціал. Що виявляється? Виявляється, це пов'язано з дуже цікавою особливістю, яка характерна для людини і для приматів, зокрема для шимпанзе і для бонобо. І пов'язана ця особливість з наявністю групи білків, які належать до кластеру білків APOBEC. Це білок, який називається APOBEC3G. Якщо відбувається зворотня транскрипція у клітині Homo sapiens, білок APOBEC3G виступає замінювач, фокусник такий, який замінює пару гуанін-цитозин на пару аденін-урацил. З точки зору інформації, ви можете собі уявити, ми знаємо, що кожного амінокислоту кодує триплет, так? І тепер уявіть собі, що у всіх триплетах, які кодують якісь конкретні білки, гуанін-цитозин замінений на урацил-аденін. Тобто ця інформація нічому не варта, нічого абсолютно не варта, тому що вона не буде взагалі ніяк сприйнятися з точки зору
функціонально активний біологічний колектив. Ця ідея зрозуміла? Оця наша система забезпечує нам стійкість до будь-якого ретровірусу. Тоді виникає питання, а чому ж так трапилося, що для вірусу імунодефіциту ця система ABBV3G не працює? Що виявляється? Виявляється, що у вірусу є один з регуляторних білків, про який ми вже згадували, але на якому не акцентували увагу, цей білок називається VIF, Virus Infectivity Factor. І от коли, от перед нами картинка, яка показує, що якщо ми візьмемо нормальний вірус, з дикої природи, нормальний вірус, інфікуємо клітину, в результаті відбудеться нормальна зворотня транскрипція, відбудеться, незалежно від того, що ці клітини є ABBV3G, і буде нормальне вірусне потомство, нормальна ДНК, нормальна з точки зору вірусної інформації, яка інтегрує в нонінфікованої клітини. Але, якщо ми візьмемо генетично модифікований вірус імунодефіциту людини якось тут, ми візьмемо в цьому геномі вірусу імунодефіциту людини, накодуємо ген ВІФ. Тобто ген ВІФ буде мати мутацію, яка не дасть можливості появи продукту гену ВІФ. В такому варіанті цей генетично модифікований вірус при інфекції такої самої культури клітин модельної не дасть потомства. Причому не просто не дасть потомства, а не дасть потомства саме тому, що відбудеться перебудова генетичної інформації і буде утворені, замість цитозину буде підставлений урацил, і в результаті двуланцюгова ДНК утвориться, але сенсового навантаження ця двуланцюгова ДНК нести ніякого не буде. Оця ідея зрозуміла? Чудово. От давайте тепер це подивимося на конкретній картинці. Ось перед нами зверху, з лівої сторони, ми бачимо послідовність матричної РНК, геномної РНК, вірніше, вірусу імунодефіциту. Під час зворотньої транскрипції замість до гуаніну повинна підходити пара гуанін цитозин за правилом часу. У випадку ж наявності ABBV3G до гуаніну підходить не цитозин, а урацил, що в свою чергу дає можливість потім до урацилу приєднати не гуанін, а аденін. І таким чином пара ГЦ перетворюється на пару АТ ДНК в ланцюгові. І можемо уявити собі, що в результаті ця інформація буде настільки спотворена, що ніяких функціонально активних продуктів цей геном вже продукувати більше не зможе. Наявність же продукту гену ВІФ приводить до того, що він блокує цей фактор ABBV3G, в результаті чого цей ABBV3G не може провокувати такі заміни, і як результат виключення з гри ABBV3G приводить до нормальної реплікації вірусного геному, до зворотньої транскрипції вірусного геному. З правої сторони ми можемо побачити хімію цього процесу, яким чином відбувається дезамінація під дією фактору ABBV3G. Наступна історія пов'язана з тим, що величезна кількість білоінфікованих приводить до різноманітних наслідків, в тому числі не тільки медичних, але й соціальних, і тому потрібно шукати протидії розвитку таких вірусних інфекцій. Ми з вами на курсі, на лекції, яка була присвячена хіміотерапії вірусних інфекцій, говорили про те, що успіхи в терапії вірусу імунодефіциту людини були такими, скажімо так, степ-бай-степ. Першим хіміотерапевтичним препаратом, який був застосований до лікування СНІДу, був азидотимідин. Пам'ятаєте цю історію? Коли застосування азидотимідину як аналога звичайного тиміну привело до того, що азидотимідин, не маючи на три штрих кінці вільної OH-групи, не давав можливості продовжувати ланцюг при реплікації. І таким чином відбувалося пригнічення будь-якої реплікації і транскрипції, в тому числі і вірусних нуклеїнових кислот. Тобто таким чином, незалежно від того, який штам вірусу в нас був присутній, наявність азидотимідину пригнічувало розмноження вірусу. Але слід пам'ятати про те, що азидотимідин був так само токсичний і для нормальних клітин, пригнічуючи транскрипцію і реплікацію в нормальних клітинах. І таким чином це буде дуже такий сильний токсикант. І як говорять деякі статистичні дані, застосування азидотимідину підвищувало шанси застосування азидотимідину продовжувало життя хворого на СНІД на декілька років, від 2 до 3 років. Тобто, якби не давати азидотимідин, то хворий загинув би, через півроку. Коли він отримує терапію азидотимідином, він живе ще 3,5 роки, але гине в результаті не від СНІДу, не від синдрому набутих опортуністичних інфекцій,
а від азитотимідину як від токсичного препарату. Ця ідея зрозуміла, але зрозуміло, що це не був вихід з положення. Тобто ми вбивали так чи інакше. Якщо він не сам вмирав, то вмирав від терапії. Тому надалі результати, які були отримані завдяки молекулярно-біологічним експериментам, показували важливість вірусних ферментів. Зокрема, таких ферментів, як протеаза, інтеграза і зворотня транскриптаза. І тому наступною ідеєю було створення таких ліків, які були високоспецифічні саме до даних конкретних ферментів. Вони пригнічили ці ферменти, не втручаючись в інші ферменти, що давало можливість таким лікам працювати вибірково. Тобто не взагалі на широким колом на всі білкові продукти в клітині, або на якісь процеси в клітині, як це відбувалося при застосуванні азитотимідину. І тому з'являються на початку цього століття з'являються перші препарати, які високоспецифічні до активних центрів певних ферментів, зокрема, в першу чергу до протеази. Першими препаратами, які були застосовані, були інгібітори протеази. Нагадаю вам, що протеаза вірусу імунодефіциту людини — це білок, який високоспецифічно розрізає поліпептидний ланцюг, який транслюється на рибосомі інфікованої клітини. Я не буду повертатися зараз до деяких слайдів, які ми вже з вами переглянули. Нагадаю вам, що коли білок РЕБ приєднується до матричної РНК і активує сигнали сплайсингу для утворення матричної РНК, яка кодує гени структурних білків, то ці гени структурних білків вони знаходяться на одній матричній РНК. Що це значить? Ця матрична РНК потрапляє в цитоплазму і транслюється на рибосомах до железний поліпептид, який потім повинен бути в точно строгих місцях розрізаний для того, щоб утворювалися окремі пептиди, окремі функціонально активні білки, які вже виконували функції, наприклад, там нуклеокапсидного білку, або ферментативну активність, або трансмембранного білку і все таке інше. А для того, щоб ці білки виконували свої функції, вони повинні бути загального поліпептидного ланцюга високоточно нарізані. Оцим і займається фермент протеаза. Коли відбувається трансляція цієї ділянки матричної РНК, першим амінокислотним продуктом до поліпептидного ланцюга буде саме фермент протеаз. Першим етапом буде автокліз. Фермент протеазу відріже сам себе, а потім почне різати інші поліпептиди, які будуть синтезуватися далі на цій самій рибосомі. І те я зрозумів. Якщо ми знаходимо можливість інгібувати активний центр цього ферменту, то відповідно не відбувається нарізання активних білків, не відбувається синтезу нових віріонів, не відбувається розвитку вірусної інфекції. Саме цей підхід і був застосований, і сьогодні застосовується для появи нових і нових антивірусних препаратів. Але тепер, крім протеази, мішенями є також зворотня транскриптаза, так само досить вдале мішення, тому що зворотньої транскрипції в клітині немає. І тому шансів на те, що такий компаунд, який буде пригнічувати активний центр зворотньої транскриптази, він вже ж буде пригнічувати і якісь інші клітинні ферменти, він дуже низький цей шанс. Те ж саме стосується і ферменту інтегрази. Тобто, інакше кажучи, ми бачимо застосування не тільки експериментальних даних, які стосуються молекулярно-біологічного аналізу продуктів вірусного геному, але й застосування біоінформатичних підходів для тривимірної реконструкції як конкретних вірусних білків, так і їх активних центрів з метою розробки органічних або неорганічних компонентів, які б жорстко контролювали, в сенсі нейтралізували активні центри цих ферментів для неможливості виконання їх своїх функцій. Що ми бачимо сьогодні? Класичним прикладом лікування вірусних захворювань ретровірусів є застосування так званої високоефективної антиретровірусної терапії. Це так звана комплексна високоефективна антиретровірусна терапія. Якщо ще раніше, зовсім недавно, років 5-7 тому назад, це відбувалося за рахунок зміни конкретних препаратів, тому що в результаті застосування одного і того ж препарату відбувається селекція резистентних штамів, то сьогодні стає більш таким, я б сказав, тенденцією такою на фармацевтичному ринку є поява препаратів, які відразу мають декілька антивірусних активностей. Про що йде мова? Нагадаю вам, що коли ми будемо застосовувати, наприклад, інгібітор зворотньої транскриптази або інгібітор протеази, про яку ми сьогодні вже говорили, що буде відбуватися в реальності? Є хворий, в якому розвивається вірус імунодефіциту людини. Так само нагадаю вам, ми говорили з вами на лекції про патогенез, що коли відбувається розвиток вірусу імунодефіциту людини в конкретному пацієнті, то через декілька років в результаті реплікації даного вірусного геному з цього пацієнта може бути виділено декілька різних, я підкреслюю, різних штамів цього вірусу. При одному єдиному штамі, який потрапляє в організм, через декілька років, якщо таке декілька років
з точки зору людини. Це якийсь невеличкий відрізок життя. Що декілька років з точки зору вірусу? Це декілька тисяч поколінь. Тобто це майже вся історія людства, по великому рахунку, за ці декілька років в інфікованому організмі. І от під час цієї історії вже конкретного вірусу в конкретному організмі відбувається дивергенція вірусних геномів саме в цьому організмі. Тобто відбувається величезна кількість мутацій, які селектуються, і в результаті ці віруси можуть бути вже не схожими за деякими параметрами на вірус, з якого це все починало. Зрозуміли ідею? До чого я це все веду? Коли ми застосуємо інгібітори протеази, ще раз, звідки ми взяли цей інгібітор? Ми визначили структуру, тривимірну структуру активного центру протеази. Де ми її взяли? Ми її виділили від вірусу, правда ж? Від якого вірусу ми її виділили? Ми взяли найбільш небезпечний варіант цього вірусу. Клонували цей небезпечний варіант. Саме з цього небезпечного варіанту ми структурним аналізом визначили третинну структуру протеази взагалі, його активного центру, і до цього активного центру приготовили, як ключ до замка, приготовили компаунд, який буде інгібітор цього активного центру. І застосували цей інгібітор на конкретному хворому, в якого вже популяція вірусів достатньо різноманітна. Що відбувається далі? Оскільки ми віднайшли цей інгібітор для найбільш вдалого варіанту протеази, оскільки ми говоримо про те, що це був найбільш активний вірус, то таким чином цей інгібітор спрацює на більшість вірусів, які є, ну скажімо так, які є провідними на даний конкретний момент, в даній конкретній вірусній популяції. Чому вони будуть провідними? Тому що вони будуть відтворювати генетичний матеріал свого батька, який в свою чергу буде відтворювати генетичний матеріал свого батька. Оскільки вони відтворюються, значить вони успішні. Значить, ця протеаза працює дуже хорошо, дуже якісно. А ми працюємо проти цієї протеази, і ми винищуємо ті віруси, які мають саме таку протеазу. Але ще раз, мутабельність вірусу дуже висока. І поряд з вірусами, які мають нормальну протеазу, завжди будуть мутантні віруси, які мають протеазу, яка мутована. Ідея зрозуміла, тобто там будуть амінокислотні заміни, які приведуть до того, що активний центр буде змінений. Ці зміни можуть стосуватися багатьох ділянок. Це можуть бути летальні зміни, тому що там такі можуть бути зміни, яка вже просто не дасть можливість протеази працювати. Але можуть бути зміни, які не є летальними, але які просто знижують ефективність протеазної активності. Тобто, якби не було інгібітора протеаз, то ця лінія вірусу не змогла б конкурувати з нормальним вірусом. Вона була б елімінована, тому що нормальний вірус би просто перебив би мутант за рахунок того, що він більш успішний. Але коли ми селектуємо, тобто коли ми додаємо інгібітор протеази, ми що робимо? Ми навпаки, ми винищуємо нормальний в лапках вірус, найбільш пристосований до даних умов вірус. А той вірус, який був мутантний і не мав права на потомство, тому що він би програв, при наявності інгібітора протеази дає потомство, тому що інгібітор протеази на його, умовно кажучи, як би це правильно сказати, неповноцінну протеазу не працює. Але протеаза хоч і погано, але свої функції виконує. В результаті у цього вірусу з'являється потомство, яке в свою чергу дає потомство, яке в свою чергу дає знову потомство. І тоді ми бачимо, що в результаті застосування конкретного інгібітора через деякий час, як правило, це від 3 до 6 або до року, від 3 до 6 місяців або до року, відбувається протилежна картина. Коли ми тільки даємо інгібітор протеази, концентрація вірусу у крові хворого одразу падає досить швидко, тому що інгібітор протеази це ефективний терапевтичний захід, а концентрація CD4+ клітин починає зростати. І так відбувається певний час. Але як тільки відбувається винищення основної популяції і вперед починає вести та популяція, яка є мутантною і резистентною до даного інгібітора, що відбувається? Починається знову ріст концентрації вірусних геномів і зниження концентрації CD4+ клітин, тому що на арену виходить вже резистентний до цього препарату вірус. Що потрібно робити? Потрібно брати інший препарат, який буде знову таки пригнічувати розвиток якогось або цього самого, або іншого ферменту, але вже в інших активних точках. Ідея зрозуміла. Просто для того, щоб не дати можливості цій популяції привести до розвитку СНІДу і бути причиною летального виходу. Це варіант, коли застосовувався один єдиний препарат. Сьогодні вважається більш ефективним застосування комплексу препаратів. Як ми бачимо перед вами два основні претенденти на ключові ролі терапії СНІДу. Це Атрипла і Стрібіл. В чому справа? Справа в тому, що коли патентувалися оці препарати, перші препарати, про які ми говорили,
срок дії патентів виходить зовсім скоро. А це значить, що є патентні обмеження, за якими не можна застосовувати аналогічні препарати, і тому вартість цих препаратів сьогодні дуже висока. Тому що для того, щоб їх розробити, для того, щоб застосувати оті всі речі, про які ми з вами говорили, починаючи від молекулярно-біологічних експериментів, закінчуючи біоінформативними експериментами і синтезом, насправді, скільки може коштувати оцей компаунд, який буде безпосередньо активним проти активного центру ферменту. Там нехай буде 40-50 молекул. Для органіків це не є великою проблемою. Це може бути там за літр можна взяти там, $10, умовно кажучи. Але вартість цього препарату зовсім інша. Чому? Тому що в цей препарат входить вся та вартість, яку потрібно було вкласти в експерименти по моделюванню різноманітних вірусних нокаутів, розбирання молекулярно-генетичних характеристик тих чи інших білків, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло, чому вона така, вартість така висока. Але з часом вона буде знижуватися, і ось перед нами приклад. Про що йде мова? Мова йде про те, що, наприклад, атрікла так само, атрікла – це препарат, який включає відразу три активні компаунди проти розвитку вірусу імунодефіциту людини. Зрозуміло, що такий препарат буде набагато більш ефективним з точки зору появи резистентних штамів. Вони все одно виникнуть, але вони виникнуть набагато пізніше. І це буде час для того, щоб підібрати інший підхід для лікування цього хворого. Стебіл – це препарат, який взагалі буде застосовуватися, маючи чотири основні компоненти проти різних активностей вірусу імунодефіциту людини. Застосування цих препаратів вважається значно знижить вартість такого лікування, тому що мінімальна вартість лікування сьогодні в Сполучених Штатах приблизно $20,000, а в Європі ця ціна ще вища, а в Англії ще вища, як ми побачимо на наступному прикладі. Зверніть увагу, що з'являється ще один вид препаратів, Трувада, наприклад, який тільки-тільки буде дозволений до запуску, до широкого застосування. Трувада – це антиретровірусний препарат, який може бути застосований не тільки для лікування розвитку СНІДу, але й для профілактики. Ідея зрозуміла? Тобто, приймаючи цей препарат, ви апріорі готуєте свій організм до зустрічі з вірусом імунодефіциту людини. А статистика говорить про те, що якщо ми запобіжемо одному ВІЛ інфікованому, це значить, що ми як мінімум 13 спасемо. Ідея зрозуміла? Тобто вартість запобігання одного ВІЛ інфікованого дорівнює вартості 13 лікувань, 13 ВІЛ інфікованих. Ви, зокрема, це, як ви бачите, це витяг з наукової літератури, я прошу вибачення, але це серйозна газета, це газета Guardian, яка говорить про те, що застосування такого препарату, який буде коштувати приблизно 360 фунтів на місяць, давайте порахуємо, це десь приблизно 4 тисячі фунтів на рік для запобігання розвитку вірусу імунодефіциту людини, або ж, якщо мова буде йти про лікування через систему захисту страхової в Англії, страхової медицини, така вартість буде досягати 350 фунтів стерлінгів одного хворого на рік. То зрозуміло, що набагато дешевше застосовувати препарати, які будуть виконувати функцію профілактики. Але зверніть увагу, про що йде мова. Ми зараз говоримо про хіміотерапію, яка використовується не для терапії, а для профілактики. А потрібно було говорити про те, що для профілактики вірусних інфекцій, як ви пам'ятаєте, з лекції про профілактику вірусних інфекцій, застосовується вакцин. А вакцин, як такий, для вірусу імунодефіциту поки що не дуже і є. Хоча насправді над цим працюють, і працюють вже досить давно. Тому що можна собі уявити, якщо вартість лікування в Америці $20,000, а в Європі $30,000 приблизна оцінка, а всього ви бачили цифри, це мільйони інфікованих людей. Ми можемо множити одне на інше і отримувати ринок, де обертається мільярди доларів або мільярди євро. Тобто серйозний ринок, і це так само вимагає реакції з точки зору запобігання. Тобто можна уявити собі, якщо з'явиться вакцина проти вірусу імунодефіциту людини, яка вартість буде у цієї вакцини на перших етапах. Але проблема в тому, що не дивлячись на, нагадаю вам лекції про вакцини, як ви пам'ятаєте, вакцини бувають вбиті, а бувають інактивовані, а бувають, тобто вбиті інактивовані це одне і те ж, а бувають атенуйовані, тобто живі вакцини, а бувають субунічні вакцини, а бувають геноінженерні вакцини і так далі, і так далі. Практично по кожному з цих напрямків ведуться окремі розробки для створення вакцини, яка була б ефективною проти різних видів змін вірусу імунодефіциту людини. Першого типу, в першу чергу. І групи Мейзер, більше того.
Але успіхи в цьому напрямку поки що дуже незначні, тому що насправді ретровіруси дуже високоваріабельні, про що ми вже з вами говорили. І таким чином створення вакцини, яка працювала на стандартній методиці розпізнавання конкретних антигенних детермінантів, така вакцина безумовно може бути створена, але вона буде характерною і працювати виключно проти одного єдиного варіанту вірусу. Як тільки цей вірус мутує, ця вакцина вже буде, ну, скажімо так, вона вже буде просто ні до чого. І от за даними на кінець 2014 року, ви бачите, що насправді вже на стадії доклінічної розробки знаходиться багато варіантів вакцин, причому вони створюються за різними методиками, як, наприклад, за допомогою вірусних векторів, коли використовуються специфічні вірусні вектори, для того, як, наприклад, поксвірусні, тобто найближчі родичі вірусу віспи використовуються для передачі генетичного матеріалу і для того, щоб синтезувався поверхневий білок вірусу імунодефіциту людини. Але поки що у всіх випадках ефективність такої вакцини не оцінюється настільки високо, щоб можна було її рекомендувати до широкого вживання. Разом з тим, наприклад, Роберт Галло – це один з тих дослідників, які так само на перших етапах вірусу імунодефіциту людини досліджували, але не потрапили до списку Нобелівського комітету. Говорить про те, що вже в 2016 році його фірма буде демонструвати нову вакцину проти вірусу імунодефіциту людини, яка буде використовуватися в першу чергу для терапії. Тобто, зверніть увагу, що відбувається. Хіміотерапевтичні препарати будуть використовуватися для профілактики, а імунотерапевтичні вакцини будуть використовуватися для лікування. Тобто все повертається, ну, з ніг на голову, умовно кажучи, відповідно до тієї класики, яку ми чули на лекції з приводу вакцинації хіміотерапії. Тобто інакше кажучи, ось, наприклад, ВІР-201, імунотерапевтична вакцина, про що йде мова? Мова йде про те, що ми точно знаємо, з яким конкретно підвидом вірусу ми маємо справу. До нього виробляється антитіла, які даються організму пацієнта і таким чином пригнічують розвиток вірусної інфекції за рахунок того, що пацієнт отримує стимуляцію своєї імунної системи проти тих антитіл, проти яких він уже не може справлятися за рахунок власних резерв. Ця ідея зрозуміла? Коли вакцина використовується не для лікування, а для навпаки, не для профілактики, не для створення антитіл, які, можливо, будуть корисними при умові, коли такий вірус потрапить. А навпаки, коли такий вірус вже розвивається, тоді ми даємо ще додаткову вакцину, яка стимулює утворення імунної відповіді, яка в свою чергу пригнічує розвиток даного конкретного вірусу. Але разом з тим, ще раз підкреслюю, що така вакцина профілактична. Тобто ми вже знаємо діагноз конкретний, ми вже знаємо, до якого конкретно штаму вірусу ми можемо це застосувати. Чому вакцини не діють? Ну, як я вже говорив, в першу чергу, тому що будучи РНК-вмісним вірусом, вже це говорить про те, що швидкість мутації там буде на 4 порядки вище, ніж у ДНК. А крім того, знаючи, що ми маємо справу з зворотньою транскрипцією, ми так само підвищуємо швидкість таких мутацій ще приблизно на порядок. Тобто якість перезапису генетичної інформації у вірусу імунодефіциту людини буде дуже низькою. Що говорить про те, що весь час будуть з'являтися багато дериватів, які мають, ну, скажімо так, неякісну генетичну інформацію. Але з іншого боку, оцінює якість генетичної інформації не хазяїн, а еволюція. І наявність тих чи інших мутацій може, навпаки, бути досить таким важливим біологічним феноменом, який дозволить вірусу пристосуватися до нового екологічного оточення. Зокрема, очевидно, що саме таким чином відбулися переходи від мавп до людини. Ті мутанти, які вже у мавпах навряд чи могли мати якесь майбутнє, при потраплянні в новий організм виявилися якраз і пристосованими до конкретних організмів. Не тому, що вони мріяли про те, що потрапить цей організм, а просто тому, що саме такий набір мутацій, які відбулися в даному конкретному збуднику вірусному, дали можливість цьому збуднику репродукуватися в іншій екологічній системі. Інша проблема для створення, для синтезу, вірніше, вакцин – це інтеграція вірусу в клітини і таким чином персистенція вірусу. З приводу неможливості випробування вакцин на волонтерах, я вже бачив декілька статей, які говорили про те, що є волонтери, які згодні на собі ці вакцини використовувати. Ну, це інша історія, це не сьогодні. І, як я вже говорив, в основному сьогодні вакцини використовують як терапію. Таким чином, ще раз, знаючи молекулярну біологію вірусу, а від молекулярної біології залежать і всі інші властивості того чи іншого вірусу, ми можемо зробити висновок, що вірус не передається при
контакті між шкірою, не передається при поцілунках, не передається кровососудинними комахами, не передається при побутових контактах. Це важливо, тому що якби це так було, то це різко змінило розвиток нашої цивілізації в майбутньому. Я нагадаю вам лекцію про епідеміологію вірусів і про вірус інфекційної анемії коней, який так само ретровірус, але який може передаватися комахами. І нарешті, насправді я не можу не сказати про соціальні наслідки. Зверніть вашу увагу, що стаття 17 Закону України про запобігання захворювання на СМІТ та соціальний захист. Це говорить про те, що ВІЛ-інфіковані та хворі на СМІТ користуються всіма правами та свободами і таке інше. А тепер уявимо собі, що ваша дитина йде в школу і буде сидіти за однією партою з ВІЛ-інфікованою дитиною. Це вам сподобається? Відверто. Думаю, що не дуже. Хоча насправді не може такого бути. І починаються соціальні проблеми, які пов'язані вже з морально-етичними проблемами. Але це тільки вершина айсбергу, тому що насправді є ціла купа проблем, які пов'язані з тим, що ми сьогодні маємо вже 500 000 ВІЛ-інфікованих. Це не так мало. І у нас епідемія, на жаль, не вийшла на плато, вона продовжує розвиватися. Це значить, що буде скорочення тривалості життя, збільшення смертності, зміна демографічної ситуації. Це значить, що буде проблема соціально-економічних наслідків, тому що сьогодні, я вже сьогодні не буду говорити вам цифри, але сьогодні тільки 80% ВІЛ-інфікованих, які стоять на обліку, отримують лікування, високоефективну ретровірусну терапію. А в 2005 році таких було всього 6%. Тобто мова йде про те, що вартість таких ліків для України ніяк не менша, ніж для Сполучених Штатів Америки, і десь треба брати гроші. Чим більше буде інфікованих, чим більше треба буде таких препаратів, тим більше треба буде десь знаходити гроші на лікування. Ну і крім того, це соціальні наслідки, які стосуються того, що потрібні будуть інтернати, потрібні будуть якісь речі, які будуть зменшувати, скажімо так, соціальну напругу в результаті розвитку цієї інфекції в країні. Але разом тим я хотів би звернути вашу увагу, що розвиток подій показує нам, що якщо ми дуже чогось захочемо, я маю на увазі цивілізацію як таку, то ми можемо щось і конкретно зробити. Я нагадаю вам, що для розвинутих країн це вже не є проблемою. І в першу чергу це не є проблемою не тільки тому, що там дуже багато грошей витрачається на хіміотерапію чи профілактику, а саме в першу чергу тому, що профілактика була пов'язана з розумінням того, чому і як передається вірус імунодефіциту людини. Тобто не роби так, якщо не хочеш, щоб було так. Це було ключовим моментом розуміння популяції правил поведінки. А вже вторинним це вже було і розвиток лікувальних, терапевтичних, профілактичних заходів. Це було вторинним. Чого не можна сказати поки що про Африку, тому що саме там сьогодні ми бачимо різке зростання ВІЛ-інфікованих. І це ще буде проблемою на майбутнє. Таким чином, повертаючись до ідеології, ми змінюємо. Чому так відбулося? Тому що ми побудували дороги, ми побудували літаки, нам здається, що це дуже добре, але вірусу так само здається, що це дуже добре. Тепер у нас є такий собі, скажімо так, один єдиний віром на всю планету. Якщо раніше кожна, як би це правильно сказати, кожна невеличка, хто там, первісно-общинна ячейка, плем'я, було само по собі, і контактів практично не було, то сьогодні ми не можемо сказати про те, що сьогодні я в Києві, післязавтра я в Лондоні, через один день я в Австралії, а потім в Конго, і це все динамічно, і це все відбувається не тільки з точки зору мене, як фізичного тіла, але й передачі тих віронів, які присутні зі мною, і які я чіпляю разом з собою. Зміна таких, нагадаю вам лекцію про екологію вірусів, зміна умов існування приводить до зміни наших віронів, приводить до зміни пристосування збудників до змін. Однак, я хотів би вам нагадати ще одну таку класичну річ, що не дивлячись на це все, ми найбільш пристосовані до змін вид на нашій планеті, але цим не слід зловживати. Слід чітко розуміти, чому саме так, а не інакше. І тоді я маю надію, що хіміотерапія якомога довше нам всім не знадобиться. На цьому я хочу закінчити лекцію. Прошу вибачення за затримочку. Дякую за увагу. Будь ласка, запитання.